Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжусь в Берліні, центр Берліна, Бранденбург Стор. Тут дуже-дуже багата демонстрація зараз. Більш ніж 30 тисяч чоловік сьогодні прийшло, може навіть більше. Дуже багато людей різних національностей прийшли підтримати Україну. Дуже багато політиків з різних партій Німеччини. Люди прийшли казати свої дні російської агресії. Німеччина сьогодні зробила дуже важливий крок. Вона повністю змінила свою політику. Few words for support for Ukraine. I'm shooting for a blogger in Kyiv right now. Few words for support. Why you came here? What do you demand? Just to support the people in the Ukraine. Just by showing up, basically. Чи можете казати пару слів підтримки для України? Україна, ми переможемо. Ми не зламана нація. Ніхто нас не зможе зламати. Хлопці, тримайтесь. Я підтримую ЗСУ України. Ми за вами, як за кам'яною стіною. Будь ласка, тримайтеся. Ми з вами, Берлін з вами. Дуже дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ще раз! Україна! Україна! Боже все! Дякую! Чекай, то є друзі з братської Польщі, в Берліні зараз. Drodzy przyjaciele, pozdrawiam serdecznie, jesteśmy z wami całym sercem, trzymamy kciuki za was, wygracie. Wygracie, jesteście silni. Dziękuję bardzo, panie. Дуже дякую Олексію і дуже дякую Німеччині за те, що Німеччина зрештою змінила свою позицію. Нам підтримка зараз дуже потрібна. Довго говорити не можу, слідкуйте за новинами в Телеграмі, ми зараз всі працюємо і повірте, ми все це переживемо і ми переможемо. Слава Україні!